Я волонтер Червоного Хреста. Звичайний волонтер, який входить в загін швидкого реагування. Ми займаємось транспортуванням, допомогою людей, гуманітарною допомогою. Це, мабуть, навіть якась терапія для себе. Коли працюєш з людьми, ти відволікаєшся, це по-перше. По-друге, ти бачиш, що, можливо, інші люди не можуть надати цю допомогу, а ти можеш. Це приносить задоволення. Я раніше нічого не знала про Червоний Хрест. У мене подруга тут з'явилася, вона каже: «Аня, йдемо, тут є Червоний Хрест, ми пройдемо там відний курс, от, а потім почнемо щось робити». Ми прийшли, прослухали курс, і я сюди потрапила. Потім прийшли курси, і от тут. Не всі знають, що саме ми можемо робити. Людина приходить і каже: «О, а що, там транспортування можливе?» Таке: «Можливе. А що, ви можете там гуманітарну допомогу надати?» Ну, да, для цього є Червоний Хрест. І сюди можна приходити за допомогою. В вільний час ти займаєшся волонтерством. А так, в мене є спеціалізація, я заробляю гроші саме професією дизайнер-архітектор. Ну, це дизайн інтер'єрів. Це фріланс, тому день я вибудовую сама. Коли є багато роботи, то, звісно, я не можу приділити час волонтерству. Але наразі, в принципі, баланс існує, тому так я можу виділити.